Вітаю, ви продовжуєте свій день з відкритим. В студії новин для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І наші журналісти вже готові розповісти про події четверга на цю годину. Рекорд, що не радує. В Україні за минулу добу понад 27 тисяч нових хворих на коронавірус. Це найвищий добовий показник за весь час пандемії. Ще вчора інфікованих було на 4 тисячі менше. Не пережили недугу майже 700 людей. Минулої доби Дніпропетровщина обійшла Київ і опинилася на першому місці. У регіоні 2254 недужих. Медики вкотре наголошують, єдиний спосіб захистити себе від тяжкого перебігу хвороби – вакцинація. На Дніпропетровщині вже щепились 1 704 000 людей. Двома дозами імунізувались більш ніж 687 тисяч. Вакциновані люди у 5 разів рідше інфікуються та мають у 10 разів нижчий ризик госпіталізації з COVID-19, ніж нещеплені. Кабінет міністрів України вчора погодив закупівлю вакцин проти COVID-19 із залученням міжнародної організації Crown Agency за кредитні кошти Європейського інвестиційного банку у сумі 1 600 000 гривень. Це вакцини на наступний рік. Ані руш, усім сидіти. Черговий рейд по громадському транспорту Дніпра зранку провели поліціянти. Із 20 жовтня патруль систематично перевіряє не тільки водіїв, а й пасажирів, які за правилами червоної зони мають бути у масках та сидіти по місцях. Рейдові бригади контролюють дотримання правил карантину щоденно та зазначають, якщо раніше протоколи були буденною справою, то зараз дніпряни стали більш сумлінними, а водії все рідше беруть пасажирів стоячи. Тим, хто нехтує карантинними нормами, правоохоронці нагадують про штрафи. Якщо поліція застукає вас у громадському транспорті без маски, доведеться сплатити від 170 до 255 гривень. 131 протокол було, адміністративний матеріал протокол, постанови складено лише за останній тиждень. Як правило, це стосується перебування без маски в транспорті, тролейбус або маршрутний транспортний засіб. Ці протоколи, постанови виносяться як на пасажирів, так і на водіїв. Більш детально про результати рейду дивіться в нашому вечірньому випуску новин. А ми рухаємося далі. Уже як два тижні в обласній дитячій лікарні працює ковід-відділення. Із 19 жовтня на Космічній приймають дітей, хворих на коронавірус, неповнолітніх, вагітних та породіль. У відділенні два десятки госпітальних ліжок із кисневими концентраторами, три операційні та апарати ШВЛ. Наразі майже всі ліжка заповнені дітьми різної тяжкості. У ковід-відділенні за необхідності лікують одночасно і дітей, і їхніх батьків. На сегодняшний день отделение раскрыто на 20 коек, загрузка в отделении практически 80%. Я думаю, что за сегодняшний день она будет уже 100%, потому что вот сейчас я иду с приемного покоя, и уже 5 человек сидит на приемном покое. И при необходимости у нас есть возможность расширить это отделение еще на 20 коек, и это будет как бы достаточно на ближайшее время. П'ять нових знаків та нова дорожня розмітка. В Україні змінилися правила дорожнього руху. Здебільшого їх причесали та привели до національних стандартів, які розробили за вимогами Конвенції про дорожні знаки та сигнали. Що зміниться для водіїв та пішоходів – далі в сюжеті. Зміни до правил дорожнього руху передбачають нові дорожні знаки. Зокрема, позначення житлової зони і пішохідної доріжки початку населеного пункту і його закінчення. Місця дозволеної зупинки та стоянки. Місця для зарядки електромобілів. Острівця безпеки платних доріг. Загалом 45 нових позначок. Вводиться і нова розмітка виділених місць паркування вздовж доріг і наближення до кільцевої розв'язки перед виходами з території шкіл для позначення місця концентрації ДТП. До традиційної розмітки додається діагональна – жовто-червона, а відповідальність за порушення залишається такою ж. Валерій Лоскутов за кермом 30 років. Працював і таксистом, і офісним водієм. Говорить, не бачить сенсу у змінах правил дорожнього руху. Певен, вони не зменшать кількість ДТП на дорогах. Нові знаки та розмітку вважає даниною часу. Якщо раніше не було електромобілів, то не потрібен був і знак зарядки електромобілів. І також, якщо раніше не було платних дорог, то не треба було і знак «Начало і кінець платної дороги». Этих знаков я пока в городе не видел.
возможно, не в скором времени появится, будем їх изучать. Микита Нем'ятий працює у сфері дорожньої безпеки 10 років. Говорить, за останні п'ятиліття правила дорожнього руху змінювали по кілька разів на рік. Чоловік також скептично ставиться до нововведень. Традиція – це постійно придумувати, зберігати якісь нові знаки. Чому я так іронізую, я об'ясню. Тому що у нас дуже велика проблема на дорогах в тому, що водителі не знають ще тих старих знаків. А максимально стараються придумувати нові знаки. Нічого це не поміняє абсолютно на дорогах. Єдине, що схвалює Микита, це зміни, пов'язані з рухом велосипедистів та пішоходів. Це нове визначення велосипедної доріжки і те, що нею можна рухатися разом із пішоходами. Введення поняття велосипедної смуги і велосипедного переїзду, яким можна їхати, не зупиняючись та перекочуючи велосипед руками, як це було досі. А також те, що чітко визначили права та обов'язки велосипедистів. Хоча, каже чоловік, щоб велосипедисти та пішоходи вивчили правила дорожнього руху, треба ще й збільшити штрафи за порушення. Втім, поки що немає навіть нових знаків. З 1 листопада 2021 року вже державний стандарт діє. Тобто ми вже маємо можливість встановлення. Всі об'єкти, які у нас будуть практикуватися з цього часу, вони будуть вже, в них буде передбачено встановлення нових дорожніх знаків. Тобто це буде не в один день ми побудуємо нові поставимо нові дорожні знаки, а поступова заміна тих дорожніх знаків, які виходять зі строю в рамках експлуатації, ми будемо заміняти на нові. Олександр Коломійцев говорить, встановлення нових дорожніх знаків та нанесення розмітки може розтягнутися на десятиліття. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, OpenNews, телеканал «Відкритий». Горіли багатоповерхівки. У Павлограді вогнеборці загасили пожежу на балконі. Займання сталося на 5-му поверсі житлового будинку по вулиці Дніпровській. 15 рятувальників боролися з вогнем з півгодини. Полум'я пошкодило домашні речі, постраждалих немає. А у Кривому Розі палала занедбана двоповерхова школа по вулиці Ветеранів праці. Загорівся дах, вогонь швидко поширився дерев'яними конструкціями. Приборкати вогонь повністю 11 рятувальникам вдалося через 4,5 години. Полум'я знищило дах та дерев'яне перекриття приміщення. Загиблих та постраждалих немає. У Кам'янському затримали наркоторговців. Слідчі встановили, 48-річний чоловік організував мережу продажу кайфу за допомогою наркозалежних. Ті багато не просили, працювали за дозу. Правоохоронці обшукали помешкання зловмисників і вилучили арсенал, сліп-пакети з амфетаміном та метадоном, шприци з опієм, до того ж банківські картки, мобільні телефони і чорнові записи. Загальна вартість вилученого зілля за цінами чорного ринку – понад 120 тисяч гривень. І ще одного розповсюджувача наркотиків затримали вночі на проспекті Гагаріна. Правоохоронці помітили чоловіка, який був схожий за орієнтуванням на злочинця. Під час спілкування чоловік нервував, чим спровокував перевірку. У нього виявили речовину, схожу на наркотичну, сліп-пакети для фасування та електронні ваги. На місце викликали слідчу оперативну групу, яка вилучила речові докази та доставила чоловіка до відділу поліції. Триває слідство. Хотів купити іграшку. У Дніпрі трирічний хлопчик пізнього вечора сам пішов до магазину. Охоронці одного із супермаркетів помітили дитину без дорослих та визвали поліцію. Правоохоронці поспілкувалися з хлопчиком, той розповів, що мама кудись пішла, а дідусь заснув. Малий вирішив взяти кишенькові гроші і піти у крамницю, бо дуже хотів нову машинку. Патрульні дізнались, де проживає дитина, і відвезли додому. З мамою та дідусем маленького мандрівника провели профілактичну бесіду. Це остання інформація на цю годину. Наша команда вже працює над вечірнім випуском новин. Ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media та на сторінках у соцмережах. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і бажаю піднесеного настрою.